світ 2021 або Чупакабра повертається. Мешканці села Біленьке пережили декілька нападів на свійських тварин, вбиті десятки свиней та кролів. Через дивні напади в області відкрили сезон полювання. Яких тварин знищуватимуть заради безпеки інших, розповість небайдужа до проблеми Маргарита Безбородова. В селі Біленькому Запорізької області минулого тижня відбулося одразу кілька жорстоких нападів невідомого хижака. Спочатку за одну ніч якась тварина порвала 12 свиней, а за кілька днів теж вночі навідалася до сусідських кролів. Розірвавши клітки з металевими решітками, хижак позбавив життя одразу десяток вухастих. Їх господар розповів, він не єдиний, хто постраждав від нападів, були ще жертви. Моего друга тоже было нападение, они не обращались в полицию, это я обратился. Тоже было нападение, 4 кроля тоже, получается, подушило, поразрывало, идет на своем пути, все убивает. Найдивніше те, що кожної ночі було тихо. Ані звуків боротьби, ані гавкіту дворових собак на проникнення чужака. Разом з тим, ким би не був той хижак, сили в нього чимало. Ну, смотрите, вот клетки подставляли, клетка 60-70 кілограм туда тянула, вона ж там був. От поразрывала, смотрите. От чіткий план, голову засунув, от порозривало, от вирвало. Соответственно, кролики ті, що тут лежали, от куча кров, все, от ззаді вас. А ще нічний нападник лишив досить дивні сліди. За свідченням місцевих знавців, зовсім не схожі на ті, що лишають представники сімейства псових. Сліди йдуть, смотрите, йдуть як цепочка, бачите, вони ж не йдуть, як там собака 4 лапи, а біжуть цепочкою туди і йдуть понад забором на Бакай. А інші навпаки стверджують, за нападами може стояти вовча зграя. Можуть бути вовки. А думаємо так, бо люди жили в Казахстані і розказували, що коли вовки нападають на тварин, вони не кричать, бо вони їх бояться. Правоохоронці вже відреагували на заяви від мешканців Біленького. Люди звернулися з заявою до мене, що в них вночі або вони зранку помітили, 9 свинів порвало якесь животне. Прийняв на них заяву, ну я думаю, якийсь збір завівся, ну який я не можу сказати, тому що я не розумію в цьому. Було сьогодні прийнято рішення, ми направили письмо до ДП лісхозу. Це їхня компетенція, вони зараз будуть отримувати, кажуть, ордер, і вже на цій неділі будуть виходити, я разом з ними, і будемо шукати, тому що вони фахівці, вони розуміють, як ці тропи дивитися. Ну, а поки що мешканці Біленького відверто бояться. І за себе, і за свої господарства. Дехто навіть впевнений, якщо дивні напади ігнорувати, звірюка може перейти і на людей. За зверненням громадян, державне підприємство «Запорізьке лісомисливське господарство» офіційно відкриває полювання. На вовків, лис, єнотовидних собак та навіть бродячих собак і котів. А також сірих ворон на території Крутоярівського лісництва. Мисливці працюватимуть за межами населених пунктів, але поруч з ними.